Путіну треба зрозуміти, що та агресія, яку він веде на зовнішньому політичному арені, це і вбивство в Сирії, масові вбивства на Україні, рано чи пізно відкликнуться втратами на території Росії. Я думаю, що якраз це сумна подія, я не хочу зловтішатися з трагедії простих росіян, але то, як ведуть себе путінський режим всередині Росії та за її межами, приводить до якихось відповідних реакцій. Я впевнений, що це одна з цих реакцій. Чи це не події в Чечні, чи це не події в Дагестані, чи це не події в Україні, чи це не події в Сирії. Але ми повинні розуміти, що той, хто взяв меч, той від меча і загине.